журналісти, це всі журналісти вот, київські. Вот, вот, вот. Знімайте прямий ефір. А що зараз відбувається? Не, все. Не дають пронести палатки, не дають пронести палатки. Тобто ви збирались пронести палатки, вам не дають, так? Так, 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 так. Режим Порошенка. Як вас записали? Ви мені забороняєте? Вам дав команду. Тоді ми... Так ви йдіть, ніде не поставили палатку. Люди що, нарушають общественний порядок? Атошники, будуть бити атошники, ви що, здуріли? Хоп! У вас є сім'ї, діти ростуть. Я в шокі. Це ганьба! Люди вийдуть, буде біда. Пару кроків назад, хлопці. Пару кроків назад, хлопці. Я хочу пройти. Скажіть, будь ласка, чому ви хочете? Ми хочемо пройти, мужчина, пройти. Ми хочемо пройти. Порушено право. Я копишусь громадянин України. Я маю повне право пройти. Ви що, нарушали общественний порядок? І нарушали. За що їх остановили? Я громадянин України. Я хочу пройти прямо. Не трогай. Я хочу пройти. Ви що, здуріли, хлопці? Та то є центр України. Чи ви хочете туди то робити? Не робіть, не робіть громадянську війну. Пацани, заїбали, та відійдіть, ну. Кого ж усі? Та пропустіть нас. Хоча й вийти говорити, я що раб чийсь. Старшого, позовіть. Я маю не бігати, ви вибігайте. Які основання? Будь ласка, вас видно! Пропустіть! Поставити палатку! Не заїбали! Пропустіть! Ті самі ошибки, що там були колись на Майдані. За боку швидко превращаються люди. За то, що берется на рот, опять нахуй пошлет вашего Петю, бля! Убирай роту и все, спокойно ушли! Народ поставит, потом будете беседовать! Хлопцы! Ми лучше не займалися.
одразу. Правильно, молодці.